Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні п'ятниця, 18 вересня, на студійному годиннику 12:15. Розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Працюємо у прямому ефірі. Наш контактний телефон, нагадаю, 76-92-40. Фахівці регіонального представництва омбудсмана у Миколаївській області, слідкуючи за дотриманням прав людини, продовжують здійснювати моніторингові візити до державних та приватних закладів Миколаївщини. Протягом третього кварталу 2020 року відбулося 12 таких візитів, як з виїздом безпосередньо на місця, так і дистанційно. Про це повідомляється на фейсбук-сторінці регіонального представництва. В яких установах відбулися перевірки, які їх результати та як контролюватиметься у усунення недоліків. Про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії провідний спеціаліст відділу регіонального представництва в Південних областях секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Юлія Левкович. Вітаю вас, Юлія. Навесні через карантинні обмеження регіональне представництво не здійснювало моніторингових візитів, ну або, скажімо так, призупинило, да, здійснення моніторингових візитів. Коли саме вони відновилися і чи мають особливості, враховуючи, що карантин триває і досі? По-перше, хочу зазначити про те, що починається з початку поточного року громадською приймальню, працівниками громадської приймальні було здійснено всього 23 моніторингові візити в рамках національного превентивного механізму. Як ви зазначили, що дійсно запровадження загальнонаціонального карантину в Україні, саме в березні-квітні місяці були призупинені моніторингові візити до установ, адже поскладнилась ситуація, спричинена коронавірусом. Безпосередньо самі моніторингові візити, вони розпочались нашими відвідуваннями безпосередньо з травня місяця поточного року, відповідно до за дорученням уповноваженого. Для чого ми їх поновили? Тому що безпосередньо ці місця несвободи, де перебувають клієнти, там особи, підопічні, вони знаходяться у групі ризику. І безпосередньо саме дотримання прав цих категорій осіб були найважливішим пріоритетом саме вивчення стану, дотримання цих прав і свобод цих категорій людей, вони безпосередньо включались в мету цих візитів, які безпосередньо розпочались з травня місяця, як вже я зазначила. І хотілося б також звернути увагу, що всі наші візити і по сьогоднішній день вони відбуваються за принципом «не нашкодь», особливо ті місця несвободи, де перебувають особи, які віднесені до категорії з підвищеним ризиком, вони відбуваються і засобами захисту. Тобто секретаріат уповноважено забезпечує своїх працівників на регіональному рівні безпосередньо протиепідемічними костюмами, респіраторами, рукавичками. Ми заходимо до закладів в бахілах, в відповідних костюмах, для того, щоб не занести ніяким чином до установи невідомих і інших там захворювань. Безпосередньо з таким принципом ми діємо і реалізуємо ці моніторингові візити. Звичайно, ми просимо, коли ми розпочинаємо моніторинговий візит, щоб здійснювався скринінг температури тіла, для того, щоб перевірювати стан працівників, тобто нас, які прийшли відвідувати даний об'єкт. В принципі, з таким, відповідно до такого алгоритму і реалізовуються наші моніторингові візити в рамках національного превентивного механізму. Ну, от поясніть, будь ласка, що це за механізм? Національний превентивний механізм – це, якщо говорити, це програма, в рамках якої наші моніторингові візити долучаються громадські монітори, незалежні експерти, для того, щоб наші візити вони були більш об'єктивними, всебічними. І ми залучаємо профільних спеціалістів, якщо ми йдемо там до
ми ж входимо в різноманітні установи, і там, де знаходяться і неповнолітні, діти, щоб були спеціалісти. Якщо ми йдемо до поліції там, чи суду, відповідно, ми можемо також взяти з собою працівника, який має знання у сфері медичного там спрямування, тому що безпосередньо перевіряється і стан дотримання тих препаратів, які перебувають у медаптечках цих закладів, для того, щоб дійсно спеціаліст міг надати оцінку, чи дійсно можливо там перебувати такі препарати, чи ні. Дозволяється вони перебувати в таких установах, чи ні. За таким принципом і реалізовується національний превентивний механізм. Ну, я так розумію, що головна мета подібних моніторингових візитів – це слідкувати за дотриманням прав людини, так? Так. Тобто ви перевіряєте, да, там, що і як в цій установі, чи дотримуються, да, чи не порушуються права людини. А що ще підлягає перевірці? Якщо звернути увагу, в липні у нас було здійснено 5 моніторингових візитів в рамках НПМ. Ці візити були здійснені до Державної установи «Миколаївський пункт тимчасового перебування іноземців та осіб без громадянства», до Вознесенської управної колонії, до Очаківського відділу поліції, Вознесенський геріатричний пансіонат, обласний центр соціально-психологічної допомоги, який розташований в місті Вознесенськ. Всі ці візити, якщо говорити про той період часу, коли ми ще був якби оголошено національне стан стосовно посилення карантинних заходів. Такі візити ми здійснювали в рамках вивчення саме дотримання заходів, протиепідемічних заходів в цих установах, і, зокрема, дотримання прав осіб, які там знаходяться в цих об'єктах, саме в умовах карантину. Всі наші слідуючі візити, як вже були з липня по вересень, всі ці візити, вони мали на меті продовження взагалі національного превентивного механізму цих моніторингів, вивчення стану дотримання прав людини, свобод прав людини і громадянина безпосередньо і включаючи також стан вивчення цих протиепідемічних заходів. В цих моніторингових візитах ми вивчаємо дотримання і Конвенції прав людини, що всі умови, які забезпечуються в цих установах, вони відповідали цим всім міжнародним стандартам, законодавству України, Конституції України. І, звичайно, якщо виникають певні недоліки, які ми виявляємо під час вивчення об'єкту, то ми, звичайно, пишемо звітну інформацію, надаємо листи реагування до профільних установ з метою усунення всіх цих виявлених недоліків. Ну, давайте додамо більше конкретики, так, про результати ось цих моніторингових візитів, розкажіть. Якщо говорити про типічні недоліки, які ми виявляємо в рамках проведення таких моніторингових візитів, то безпосередньо в установу було виявлено порушення недотримання маскового режиму працівниками об'єктів і безпосередньо підопічними клієнтами, які там перебували. Але у деяких керівництво деяких об'єктів, вони забезпечують клієнтів даними засобами індивідуального захисту, але це вже на розсуд самої особи, використовувати її чи ні. Також було виявлено те, що в деяких об'єктах не проводиться температурний скринінг працівників, коли вони приходять на роботу. І здійснюється також температурний скринінг безпосередньо самих клієнтів, підопічних, які перебувають в таких установах. Не відбувається фіксація. Відсутні самі тести на проведення тестування на ковід, на виявлення грипу, ГРВІ. Але як нам потім надають пояснення самі керівництво об'єктів, які ми перевіряємо, то вони зазначають про те, що дійсно у них відсутня відповідна ліцензія, яка б дозволяла би придбати такі і використовувати такі тести. Тому що безпосередньо цим повинні займатися спеціалісти, які мають певні навички.
Також було в штатному розписі в Штатах відсутні лікарі-епідеміологи, лікарі-педіатри, лікарі-інфекціоністи, що також є таким, унеможливлює реалізацію саме клієнтів свого права на охорону здоров'я, тобто отримання певних медичних послуг або допомоги медичної. Дійсно, ми також виявили певні недоліки щодо порядку збору та утилізації засобів індивідуального захисту. Відсутні договори для того, щоб всі ці відбувалось цей вивіз цих засобів індивідуального захисту. Тобто ми бачимо, що є проблема того, що всі ці відходи, вони медичні, вони потрапляють до загального сміттєсвалища, і вже ми розуміємо, що це може бути проблемою, загрозою розповсюдження різноманітних інфекційних захворювань, що також є великою проблемою. І також ми бачимо, коли перевіряли, наприклад, Миколаївський районний суд, чи там поліцію, то там відсутній доступ до питної води для клієнтів. Це, звичайно, це, ну, типічна проблема, тому що це питання стосується і коштів, що коли спілкуєшся з працівниками, вони розуміють, що це є недоліком, і тому вони, деякі працівники, вони купляють за власний рахунок там питну воду для того, щоб можна було забезпечити клієнтів там і відвідувачів суду. Але ми розуміємо, що на час карантинних заходів ці відвідування були є обмеженими. Ми бачили, що забезпечується, от коли ми були в Миколаївському районному суді, то ми присутні були на судовому засіданні, яке проводився в режимі онлайн. Тобто цей принцип та ця тенденція вона розвивається, вона забезпечується. І для того, щоб убезпечити учасників судового процесу від виникнення якихось захворювань, відбувається ж такі онлайн-режими. Так, перепрошую, наразі долучимо до нашої розмови регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Миколаївській області Світлану Одінцову. Вона з нами на телефонному зв'язку. Доброго дня, Світлано. Доброго дня. Так, що можете сказати стосовно проведення дистанційних візитів? З якою метою вони проводилися, яким чином і де саме відбувалися? Так, дійсно, у нас зараз в умовах карантину, в тому числі, окрім візитів в рамках національного превентивного механізму, які відбуваються саме до місць несвободи, так, де перебувають громадяни, незалежно від волі їх. Відповідно, проводиться також дистанційні моніторингові візити, які є цільовими. Наприклад, це дотримання інформаційних прав громадян, це дотримання, наприклад, прав дітей в умовах збройного конфлікту, це дотримання прав на соціальне житло. І також ми зараз моніторили нещодавно архітектурну доступність для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до підчинців органів державного. Дуже, Світлано, перепрошую, дуже погано вас чути. Можливо, ви десь біля радіоприймача чи телевізора, не знаю. Так. На жаль, ні. Буду намагатися чистіше говорити. Так, так, прошу, да. Так, от, наприклад, інформаційні права. Нами було проведено моніторинг таких установ, як Вознесенська міська рада, як і Баштанська міська рада. Якщо говорити про червень місяць, так, то, наприклад, нами було проведено моніторинг Воскресенської селищної ради. Що ми перевіряли? Як опублікується інформація на сайтах цієї ради? Чи здійснюється публікування рішення ради відповідно до закону про місцеве самоврядування, чи взагалі є якісь питання щодо участі громадян в прийманні рішень, це також дуже важливо. І це є об'єктом нашого такого дистанційного моніторингового візиту. Це те, що ми можемо провести без виїзду так до певного об'єкту, дистанційно шляхом або направлення запиту, або також моніторингу додатково саме безпосередньо, наприклад, сайту тієї чи іншої установи. Якщо говорити, наприклад, про моніторинг громадських приймань на предмет архітектурної доступності, то це також новий такий напрямок нашої роботи. І нами було проведено, наприклад, такі візити до обласної державної адміністрації, до центру обслуговування громадян Пенсійного фонду у Миколаївській області.
і також до обласного центру зайнятості та до Коблівської селищної ради, яка зараз є Коблівською ОТГ. А відповідно, що ми там перевіряємо, чи як стосовно взагалі громадське приймання, чи можуть громадяни отримати вільний доступ до керівництва того чи іншого органу, так? Чи є там пандус, чи є кнопка виклику, чи передбачені які заходи для осіб, які мають вади слуху або зору, Світлано, я дуже перепрошую, ви мене чуєте, так, Світлано? Так. Давайте ми спробуємо вас перенабрати, а зараз послухаємо, у нас є коментар секретаря Коблівської сільської ради Світлани Талохи, як в умовах карантину там здійснюється прийом громадян, як надаються послуги. Давайте послухаємо, а потім продовжимо. В обмежених умовах працюємо у зв'язку з тим, що виїзні прийоми по старостинським округам ми сьогодні припинили ще з моменту першого оголошення карантинних заходів. На жаль, так і не маємо змоги відновити їх. Це, звичайно, обмежується можливість людини, але в зв'язку з тим активніше працюють із населенням наші старости. У нас на кожному старостинському окрузі у нас їх 4 на 10 населених пунктів є. Всі заяви приймаємо через старостів. Якщо є нагальна потреба, наприклад, під'їхати до когось, там їдемо вже тоді у виключенні автомобілем сільської ради, якщо людина там не може ходити, а має якісь такі проблеми, які староста не може вирішити. Приймаємо усіх, ми створили СНАП, приймаємо через СНАП, через єдине вікно усіх громадян, де облаштували, не знаю, на осінь будемо дивитися, як там, можливо, прийдеться все-таки в хол людей запускати через те, що буде холодно. Але станом на сьогодні, в літній період, біля вікна сільської ради облаштували стульчики, там заставили, виносимо стіл для того, щоб вони зручно було писати заяви їм. Приймаємо через вікно. Вікно обмежили пластиком, у масках, з дезінфектором, як положено. І СНАП працює, ми повністю СНАП не закривали. Змінювали там години, скоротили робочий час. У нас був робочий у п'ятницю, у суботу, тепер ми додали, а у вихідні, у робочі дні там у нас було, що вони працювали до 4, в зв'язку з тим, що робили в суботу. Тепер продовжили роботу їм у будні дні, в суботу просто скоротили, щоб людям не треба було вже лишній раз наражати себе на небезпеку. Намагаємося виконувати усі заходи, скільки їм можна. Є у нас на дверях на кожному старостинському окрузі скринька для прийому звернень громадян, тобто щоб безконтактно це відбувалося. Є у нас на сайті нашому посадові кабінети, тобто для тих, хто володіє знаннями комп'ютерної техніки, може подати заявки нам онлайн. Є через віддалені робочі місця, тобто СНАП має наші 2 робочих місця у селі Рибаківка і Новофедорівка. Стріх розвішали, де тільки можна, оголошення з контактними телефонами співробітників, головних служб, які звертаються негайного вирішення, такі соціальні, комунальні. Мій особистий телефон висить для швидкого реагування, якщо є якась проблема в людини, щоб можна було надати допомогу тих керівників наших відділів. Тобто розповсюдили на сайті, це оголосили. Так, почули ми коментар секретаря Коблівської сільської ради Світлани Талохи. Пані Світлано, ви з нами на зв'язку зараз? Так. Ми прослухали коментар і намагаються зробити так, місцева влада зробити все, якісь зручності так для людей, аби проводити прийом громадян, якісь послуги надавати. Що ви побачили під час моніторингового візиту? Які ваші враження? В принципі, що стосується архітектурної доступності, то майже всі візити вони були більш позитивними. Дійсно, є якісь певні недоліки, наприклад, відсутність бури розпитною водою або відсутність тактильних табличок на підлозі для осіб, які погано, яких є вади зору. Але, наприклад, наші листи реагування будуть містити певні такі рекомендації щодо виділення фінансування на наступний бюджетний рік. І це буде таким бонусом для того чи іншого органу, для того, щоб вони, сформувавши свій бюджет на наступний рік, могли передбачити оці ось витрати на усунення таких недоліків і тим самим покращити свій сервіс, так і надання взагалі послуг громадян, і в тому числі і прийом громадян також покращити. Угу.
Чи будуть і надалі продовжуватися ось такі дистанційні візити? Так, звичайно, у нас і зараз і до кінця місяця декілька заплановано дистанційних моніторингів візитів, і на наступний квартал також такі дистанційні візити будуть. Дійсно, не всі питання можливо встановити так дистанційно або без виїзду і тому подібне. Наприклад, от, якщо стосуватися архівної доступності, то ми все ж таки виїжджаємо на місце, тому що потрібно саме подивитися, що там відбувається. Але будемо практикувати таке, це і безпечно, тому що зараз, звичайно, така епідемічна ситуація, і дійсно це економить час і наш, і працівників інших установ, і ці заходи, вони досить ефективними, на наш погляд, є. Так, буду вам дякувати, пані Світлано. Світлана Одінцова, регіональний представник Уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Миколаївській області, була з нами на прямому телефонному зв'язку. А ми повертаємось до розмови в студії. Нагадаю, що спілкуємось ми з провідним спеціалістом відділу регіонального представництва в Південних областях секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Юлією Левкович. Пані Юлія, ну що можете сказати з приводу того, як ну от надали ви рекомендації, так там, де проводили моніторинговий візит, після, точніше, проведення моніторингових візитів, як контролюватиметься усунення недоліків і ну дотримання тих рекомендацій, які ви власне надали? Хочу зазначити, що дійсно після кожного моніторингового візиту ми наприкінці візиту проводимо спілкування з керівництвом об'єкту, який ми перевіряли, надаємо ми роз'яснення, рекомендації, і після того повідомляємо, що після кожного візиту у нас складається звіт, у нас складаються листи реагування, які направляються до відповідних профільних установ, які є керівниками або власниками об'єкту перевірки, і безпосередньо ми встановлюємо певні вимоги, певні строкові строки, періоди. Коли... А які, до речі, терміни? Ну, безпосередньо, ми, якщо це стосується на період карантинних заходів, ми скорочували, тому що це потрібно нагального вирішення, ну, там, тиждень, два тижні. Якщо це стосується вирішення таких моніторингів, які вже не включалися в рамках карантинних заходів, і питання стосується не карантинних заходів, то ми даємо строки протягом місяця. І нам установа, профільна установа надає роз'яснення або певні відомості про те, що які були здійснені вжиті заходи або плануються, яке планується вжиття заходів щодо з метою усунення виявлених тих недоліків під час наших всіх візитів. І тому безпосередньо всі листи реагування, вони перебувають на контролі уповноваженого, тому що вони всі відправляються до уповноваженого, вона їх всіх бачить, вона знає, який стан вивчався, які наслідки, які є проблеми в регіонах. І безпосередньо це залишається на контролі уповноваженого, а вже ми слідкуємо за виконанням на регіональному рівні безпосередньо ну, всі регіональні представництва. І таким чином я хочу ще трішечки звернути увагу на, якщо у нас є час, так, на ті моніторингові візити, які були проведені в липні-серпні. Ми відвідували Первомайський центр соціально-психологічної реабілітації дітей, які також були у приватних установах, це приватні будинки для літніх людей. У нас в Миколаєві є два таких будинки, які керівником, який є один ФОП, який керує даними двома об'єктами, ми були тобто в цих об'єктах. Да? Це приватний заклад. Один знаходиться на Потьомкінській 3/3, а інший на вулиця Сидорчука 1А. І ми там також виявили певні недоліки, за результатами яких було направлені листи реагування і до Держпраці, і до управління Держпродспоживслужби, і головного управління Національної поліції, тому що ці недоліки, вони супроводжувались тим, що ми, працівники, які там знаходяться, вони не надавали нам тих документів установчих, які б надавали можливість законності реалізації тої діяльності, які вони здійснюють взагалі. І безпосередньо відсутність трудових ну, документів, які підтверджують трудові відносини, які перебувають особи і здійснюють свою діяльність на місцях, також не було надано. Тому безпосередньо також це питання, воно перебуває досі на нашому контролі. Хочу зазначити, що від
відповідаючи на наші листи реагування, Держпродспоживслужбою було складено адміністративний протокол на дану установу, винесено певні приписи для усунення недоліків, і ми чекаємо також відповіді від установи Держпродспоживслужби щодо, чи були виправлені ці недоліки, чи ні, самим ФОП. І також повідомляє Головне управління Національної поліції, що відкрите кримінальне провадження, також проводяться перевірки за фактами, якими вказали у звіті. Тобто я хочу сказати, що робота в цьому напрямку триває, і вона на нашому контролі, і безпосередньо саме ця є мета парламентського функції парламентського контролю. Так, буду вам вже дякувати. Сьогодні ми говорили про моніторингові візити з дотримання прав людини, які здійснюють фахівці регіонального представництва омбудсмана у Миколаївській області. В нашій студії спілкувалися з провідним спеціалістом відділу регіонального представництва в Південних областях, секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Юлією Левкович. Це була програма «Радіо День». На все добре. До зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».